Привіт! Зараз буде сюжет дещо нетиповий для нас. Ми не ганялися за корупціонерами і не шукали схематози. Ми розповімо вам історії лікарів та їхніх родин, про те, як держава їх підтримує і допомагає. А перед цим подивіться, чи ви підписані на наш канал. І якщо ні, то обов'язково тисніть червону кнопку під цим відео. Також ви можете нам допомогти, лінк також під відео. Або ж придбати наш мерч у нас в магазині. Також сьогодні буде розіграна маска Bihus.info між усіма, хто напише будь-який коментар під цим відео. Дякую. Вітання! Мене звуть Денис Бігус, а кількість госпіталізацій від коронавірусу цими днями сягнула рекордних 3000 на добу. Це не люди, які інфікувались, це хворі в стані, з яким кладуть до лікарні. І водночас медиків менше. З початку епідемії кілька тисяч медперсоналу звільнились. І я думаю, якщо узагальнити причину, то це відчуття беззахисності при пекельній роботі. І йдеться не лише про маски, рукавички, ні. Ми дослідили компенсації родинам лікарів, які померли від ковід. Це ж теж про захист і піклування. І я не знаю, що вражає більше – статистика цих виплат чи історії про те, як держава судиться, щоб їх не платити. Київська область, місто Тараща. Тут наприкінці жовтня від коронавірусу померло подружжя медиків – Галина та Валентин Степченки. Жінка працювала медсестрою в місцевому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Її чоловік – лікарем-анестезіологом у Таращанській центральній районній лікарні. У них залишився 13-річний син. Ця трагічна історія сколихнула країну. І щоб дитина отримала допомогу від держави, до очільниці Мінсоца в прямому ефірі звернулася ведуча «1+1» Наталія Мосейчук. Всіх, від кого залежить. Міністерство соцполітики, пані Лазебна, будь ласка, візьміть під свій контроль долю цієї родини, забезпечте всіма документами, забезпечте всіма виплатами миттєво, терміново. Тітка осиротілого хлопчика підтвердила, що після цього звернення вони отримали виплати. Відзвітувало про це і міністерство. Питання вирішили рівно за тиждень після публічного звернення. Однак таке звернення, воно було одне. А сімей, у яких рідні медики померли від ковіду – сотні. І ті, імена кого не звучать по загальнонаціональних каналах, намагаються отримати обіцяну державою допомогу місяцями. Чому саме він? Я собі це питання щодня задаю і читаю дуже багато. Я вже про цей ковід стільки начитався, що я не можу сказати, що я там мега-експерт, але я відповіді не знайшов. Чому саме батько? Чому він? Олег Гайда 26 років працював хірургом. Завідував хірургічним відділенням поліклініки у Черкасах. 30 червня лікар помер від ускладнень, спричинених коронавірусом. Йому було 52 роки. Щодня до нього приходила велика кількість пацієнтів з різними патологіями. Так як він хірург, то до нього приходили пацієнти з хірургічними патологіями, яких він консультував та надавав амбулаторну допомогу. До батька приходила на консультацію така кількість людей, це було не 5, не 10 чоловік, це могло бути і 20, і 30. На дверях кабінету Олега Гайди все та ж табличка, тільки тепер без ініціалів. Його син Ігор також працює хірургом, тепер у цьому ж кабінеті. Тут він залишив усе, як було в останній робочий день батька. Він не хотів бути завідувачем, він не хотів бути взагалі на керівних посадах, він такий в мене був як робочий солдат. Йому було цікаво працювати з людьми і цікаво робити роботу. Ігор показує придбані батьком захисні маски, рукавиці, щиток та антисептик. Батько дуже був серйозно налаштований в питанні коронавірусу, тобто він знав, що хвороба серйозна, він боявся її, і він робив максимальні заходи для того, щоб себе убезпечити від даного захворювання і убезпечити всіх близьких. Він нікого не оглядав без маски. Він інколи навіть вдівав 2 маски, можете собі уявити. Проте вберегтися від коронавірусу лікарю не вдалося.
Абсолютно здоровий мужик, який мені інколи здавалося, що у нього здоров'я ще більше, ніж у мене. Ураження легень було тотальне, там практично 80% легень було уражено. Олег Гайда лише на 2 тижні пережив свого рідного брата Івана, керівника військового шпиталю у Львові, який теж помер від ускладнень, спричинених коронавірусом. Вони з ним були надзвичайно близькі. Це не просто слова, це я знайшов у батька відео, там, знімали домашнє відео з 92 по 2002 рік на відеокамеру ще касетну, ще пленочну. І він ці відео відцифрував, і я знайшов, і оце вже зараз по-іншому на це дивлюся. Тобто він там в багатьох відео, коли ми там збиралися всією родиною ще в бабусі, то він завжди рідного брата, він в нього був як цей... Фух, пробило. Я взагалі якось себе завжди вважав черствим, але пробиває часом. Ці домашні зйомки я передивляю, зараз по-іншому на це все дивлюся. Він рідного брата завжди, знаєте, як в будь-яких зйомках, там знімає родину, да? Головною ключовою особою у нього був завжди брат. Якщо там сидять всі за столом, то він знімає брата. На прощання зі старшим братом Олег Гайда не поїхав. На той момент він вже погано себе почував. Ігор впевнений, батько інфікувався на роботі. Батько нікуди, крім роботи, не їздив. Він користувався власним автомобілем. Його графік щоденний виглядав приблизно так. Зранку прокинувся, поснідав, сів в машину, взяв маму, завіз маму на роботу, себе завіз на роботу. Після обіду сів в машину, заїхав, забрав маму з роботи і приїхав додому. Він до мене навіть за останні останні 2-3 місяці його життя, він до мене навіть ні разу не зайшов так, щоб зайшов в дім, щоб ми випили чаю, поспілкувалися. Про те, що Олег Гайда заразився коронавірусом, підтвердило розслідування і 2 комісії. В комісію входять представники Держпраці, роботодавця, профспілок, фонд соціального страхування. Акт Держпраці, акт розслідування Держпраці є ключовим. Тобто комісія визначила, що він дійсно заразився, захворів. Документи всі підтверджуючі є, отримайте виплату. Зразу скажу, я на цю суму не претендую. Я претендую, щоб її отримала мама. Я не хочу від держави коштів за це. Ще на початку квітня Володимир Зеленський повідомив про те, що у фонд боротьби з коронавірусом заклали допомогу сім'ям лікарів, які загинули від ковіду. І в липні на це виділяють 233 мільйони гривень. Отримати право, звісно, мають, але чи отримують родини ці виплати? На 12 листопада відомо про 236 смертей медиків від COVID-19, яким вони інфікувалися на роботі. Комісія встигла розглянути 112 випадків. Визнала, що лікарі заразилися на роботі, офіційною мовою це випадки, пов'язані з виробництвом, у 34. І навіть з них виплати отримали не всі. Дещо узагальнено – 25 родин. Родина Олега Гайди серед цих 25 не значиться. 2 комісії визнали, що медик інфікувався на роботі. Але попри це фонд соцстрахування відмовився платити. Більше того, фонд через суд оскаржує рішення комісій. Страх розказує, що він захворів на ковід, тому що він, напевно, не захищав себе. Я кажу, прийдіть до мене на роботу, і от в мене від батька це все сталося. Я вам просто покажу. Ось 1, 2, це ще, кстати, все запечатане. 2, 3, щиток висить, 5 літр антисептика можете біля умивальника зняти під низом. Зрозуміти логіку і поведінку фонду соцстраху Ігор Гайда не може. Якщо відверто, ми теж. Але результат такої логіки. Під час епідемії родині лікаря, який в епідемії загинув, доводиться битись за державну допомогу в суді. І це ненормально. Скільки я дивився, як мій батько віддавав себе цій роботі, в ущерб собі, замість того, щоб кудись поїхати відпочити. Оце все, що ви бачите, оце все в цьому кабінеті. Державне, ось раз і воно 2. Принтер і комп'ютер. Оце державне. Він жив для людей. І тільки із-за того я буду йти до кінця, я готовий на все.
Юристка Ольга Боженко, яка детально вивчила цю справу, запевняє, підстав не довіряти висновкам двох комісій немає. Фонд дійсно аргументує, що не надали документального підтвердження, що лікар інфікувався від інфікованого пацієнта, але водночас матеріали справи містять дійсно перелік осіб з підтвердженим діагнозом, з яким контактував лікар в цей час, і які, як дві комісії вирішили, дві комісії погодились, ці особи могли і, скоріш за все, були тим джерелом. Такі дії з боку фонду – це просто якби дискредитація виконавчою владою зусиль законодавчих органів, які фактично одноголосно прийняли цей закон. Якщо ви думаєте, що історія Ігоря Гайди – це поодинокий випадок, то ні. На жаль, ні. Галина Колянчикова працювала сімейним лікарем в Миколаєві. 5 жовтня вона померла від ускладнень COVID-19. Її чоловік Юрій Колянчиков також медик, хірург з 40-річним досвідом. Син – лікар-уролог. Ми поспілкувалися з ними у скайпі. На одном месте она проработала 40 лет. Никто из администрации не вышел со мной на связь. Мне это нужно, мне помощь, я в нее не рассчитывал. Но чисто по-человечески. 3-й місяць родина Галини намагається довести керівництву лікарні, що лікарка інфікувалася на робочому місці. 8 голосами против и 6 голосами за было принято решение о том, что этот случай не связан с ее профессиональной деятельностью. Проти голосувало керівництво лікарні і представники фонду соцстраху, який має виплачувати компенсації. Мы явно прослеживаем тенденцию того, чтобы не связывать этот случай заболевания и смерти с профессиональной деятельностью. Хотя имеются неопровержимые факты контактов с коронавирусными больными. Нині у справі Галини Колянчикової засідає друга комісія. Однак Юрій не впевнений, що і цього разу вердикт буде справедливим. Тоже мнения разделились, причем кто-то активно за, а кто-то активно против. Значит, а там аргументирует в этот раз уже тем, во-первых, что значит, она была в группе риска, она не должна была принимать больных. Все врачи, все доктора, семейные врачи первой семейной амбулатории, которые там работают на сегодняшний день, они все 100% пенсионного возраста. Група ризику, знаєте про що це? Це про вік. Лікарка була вже літня, могла б сидіти на пенсії, але пішла приймати хворих, тож за цією логікою сама винна. Це десь такий хід думок, коли йдеться про виплату компенсації. При цьому 3 тижні тому у МОЗі ж кричали: «Нам не вистачає рук, йдіть працювати в лікарні, допомагайте». В нашей ситуации, почему мы продолжаем свою борьбу, потому что ситуация сложилась таким образом, что у нас слишком много доказательств, слишком много зафиксированных фактов. Я отставил это все. Это было равноценно предательству с моей стороны по отношению к жене, по отношению ко всем моим коллегам. Вже на стадії монтажу матеріалу син Галини Колянчикової повідомив нам, що друга комісія більшістю голосів винесла рішення на їхню користь. Проти був фонд соціального страхування. Нагадаємо, саме він і повинен здійснити виплати. Відтак, попри рішення комісії, рідні лікарки і досі не впевнені, що отримають обіцяне. Родин загиблих медиків, які не отримують обіцяної допомоги, десятки, а може й сотні. Лікар Іван Венжинович дивиться по всій Україні з білбордів із написом «Дякую». Ось, до речі, один із них. Його життя перервалося 30 вересня через двобічну пневмонію. Іван згорів у лікарні за 3 дні. У нього залишилась дружина, теж медик, і 2 дітей. Компенсації вони не отримали. Попри всі симптоми, ПЛР-тест показав негативний результат. Помилковий негативний результат показує 1/3 тестів. Усі симптоми Івана Венжиновича вказували на ковід. Але
цій ситуації сталося так, що дійсно не зробили повторний тест, не зробили розтин після смерті для того, щоб встановити діагноз. Зараз, з того, що ми читаємо оновлені накази МОЗ, вже клінічно встановлений діагноз ковід, це значить без тесту, а просто за симптомами, за історією хвороби, от як в цьому випадку, він також є діагнозом, тобто який підтверджує цю хворобу. Вже після смерті Івана МОЗ оновить накази. І ПЛР-тест більше не буде єдиним, що визначає наявність ковіду. Врахують усю симптоматику. Але для дружини Івана це вже нічого не змінить. Ірина Венжинович відмовляється від інтерв'ю і не вірить в те, що може отримати хоч якісь виплати. Вона лише написала нам коротке повідомлення. В нашій державі, на мою думку, медики – це гарматне м'ясо, яке використовують. Як сталося і з моїм Іваном. Станом на 23 листопада 2020 року моїм дітям призначено пенсію по втраті годувальника 1416 гривень на місяць. Ось так на сьогодні. Сім'ям, з якими ми спілкувались, комісії, що вирішували їх долю, закидали один і той самий аргумент. Якщо медик інфікувався на роботі, то, скоріш за все, через необережність та неналежне використання засобів індивідуального захисту. От я просто покажу, як виглядає захисний щиток одного з лікарів. І знаєте, складно не заразитися на роботі, коли тебе не забезпечують цим захистом. Ми направили доволі великі кошти на закупівлю засобів індивідуального захисту, на закупівлю обладнання спеціального медичного, на виплату заробітних плат лікарям. В багатьох речах європейці беруть приклад з нас. Цим треба також пишатися. Та пишатися нічим, адже за підрахунками благодійників, ті засоби захисту, якими забезпечила держава, вже давно закінчилися. Коли ми порахували, скільки в нас лікарів в Україні, які зараз працюють з ковідом, це лікарі лікарень першої хвилі, це лікарі лікарень другої хвилі, це первинка, це сімейні лікарі, які щодня вони стикаються з цим коронавірусом. І розділили те, що вони закупили на цю кількість, ми просто впали в обморок, бо це оказалися якісь дуже, якісь крихти. За підрахунками благодійників, станом на кінець листопада ситуація наступна. 6,5 мільйонів закуплених масок вистачило на 15 днів роботи, а ці закупівлі проводились ще влітку. 1 200 000 респіраторів, які закупили тоді ж, їх мало вистачити на, вгадаєте, на 9 днів. І рукавички, з ними найвеселіше. Їх мали закупити 5 мільйонів пар, але наразі закупили лише 18,5 тисяч. Таким чином, забезпечивши кожного 6-го медика з 10 однією рукавичкою. Власне, тепер зрозуміло, чому лікарям не вистачає засобів індивідуального захисту. Зараз не костюми, а халати. Без бахіл, без штанів. Один халатик, який просвічується, він тоненький. В ньому нема сенсу. Щітки вже затерті, потріскані і скобами скріплені і заклеєні скотчем. Це вони кажуть, що вони закупили. Ми костюми шиємо та купуємо за свій рахунок. Якби я сама собі не купувала і не шила костюми, мені перевдягтись нема в що. Я далі до кінця зміни в ньому працюю. А тепер слово міністру. Зараз такої проблематики не існує. Ця проблема була вирішена, в тому числі це один із результатів нашої роботи. Це все не лікарня давала. Це йому або приносили там волонтери знайомі, як тільки це все почалось. Після того, як я написав в Фейсбуці з сторінки лікарні, написав, що так і так, в нас тут взагалі, вибачте, ми голі босі з простоволосі. В суботу приїхав мер міста, якщо не помиляюсь, що в п'ятницю, привіз там щось 50 чи 100 костюмів, а потім нам ще подзвонили, сказали, до понеділка не трогайте, бо в понеділок прийдуть, там же ж наші високостоящі сфоткаються, що як за державні гроші купили те, що мало бути по праву. Звісно, що такі умови далеко не в усіх лікарнях, але в багатьох. Та й зі слів медиків, засоби індивідуального захисту не єдина проблема. Їх принаймні можна купити, якщо тобі платять нормальну зарплатню і обіцяні надбавки. Але і тут лікарі часто в програші. Як прописано в законодавстві, прописано до 300%. Тобто все, що
менше за 300% можна виплачувати. Відповідно, головний лікар в межах тих коштів, які він загалом отримує, лікарня загалом отримує за цим договором від НСЗУ, він повинен розподілити це на зарплати, частину на медикаменти, таке інше, частину на надбавки. Тому виходить така ситуація, що ці до 300% вони ніколи на 300% фактично не перетворюються. У Києві й більшості великих міст лікарі, які працюють з хворими на коронавірус, дійсно отримують непогані доплати. Є робота, є оплата, в принципі, тому по Києву ситуація досить стабільна і я думаю, що нормальна. В середньому 20-25 тисяч гривень на місяць. Це по Києву? Це по Києву, так. Однак такі кошти отримують далеко не всі медики і не в усіх лікарнях. Юлія Семенюк – лікарка виїзної бригади станції екстреної медичної допомоги в Запоріжжі. За весь час з початку карантину в Україні вона та її бригада отримували виплати кілька разів. У мене оклад посадовий – це мінімалка. У лікаря оклад – мінімальна зарплата. Отримувала особисто я надбавки 3 рази. З квітня я не отримувала, влітку я не отримувала. Ці надбавки були вже ближче до осені. На руки я отримувала 9 тисяч. В Національній службі здоров'я України зазначають, що розмір зарплат, премій та інша фінансова мотивація – відповідальність адміністрації лікарні. Фінансова мотивація повністю у компетенції керівництва медичних закладів. І від стратегії розвитку, яку вони оберуть, та спроможності склати реальний фінансовий план і виконати його, залежить успішність лікарні і зарплати працівників. Погане забезпечення, мізерні зарплати, відчуття незахищеності і невдячності – все це спонукає медиків звільнятися. І вони звільняються. Згідно з даними електронної системи охорони здоров'я, в Україні звільнилося понад 5 тисяч лікарів вторинної ланки. Тим часом влада потроху тринькає кошти з ковідного фонду. Станом на кінець листопада з 65 мільярдів гривень 39 вже витрачено. Звісно, ви подумаєте, що більшість коштів пішла на медицину. Але ні. 9,5 мільярдів витрачено на сферу соціального захисту. На 20 мільярдів набудували доріг. 2,5 мільярди витратили у Міністерстві внутрішніх справ. Зокрема, на доплати 86 тисячам поліцейським. Також фінансову підтримку отримали прикордонники, нацгвардійці, рятувальники і медпрацівники закладів МВС. 10-й місяць українські медики борються з епідемією коронавірусу. Їх звичайні робочі дні перетворилися на цілодобові зміни. Декому довелося змінити спеціалізацію. І майже всі вони щодня ризикують власним життям. Не змінилося тільки ставлення держави до них. Наші лікарі працюють просто в цілодобовому режимі, за що їм слова великої подяки. Прикро та іронічно, але період пандемії в Україні дуже круто показав це саме ставлення. Замість реальної допомоги та фінансової підтримки – обіцянки. Замість захисту – слова великої подяки. От тільки подякою від вірусу не захистишся. Як там казала речниця президента? На жаль, так отож. Наостанок, ми зараз готуємо велику розповідь про 2 світи епідемії в Україні. Про шалену різницю між коронавірусом очима міністерства і реальністю. Підписуйтесь на наш YouTube, там це відео з'явиться вже найближчими днями. До зустрічі.